сьогодні вранці в черговий раз мені зателефонували працівники школи мистецтв і сказали, що знову біля школи зламали лавочку, яка була поставлена, мабуть, 2 роки назад учнями 2-ї загальноосвітньої школи на той час. Я не пам'ятаю, чи це був якийсь конкурс, чи була акція, і дітки тоді ставили з викладачами, поставили таку гарну, чудову лавочку з нотками біля школи мистецтв і поставили лавочку біля дитячої бібліотеки, там олівці. Естетично вона виглядає. Ну, вже втретє ми її ремонтуємо. Я прошу міський парк культури працівників, шукаємо якісь доски і підремонтовуємо. Потім працівники школи її фарбують. От, і знову така прикрість сьогодні. Що для чого таке робити? Ну, все-таки дітки поставили, кому вона заважає? Прийшли в понеділок і виявили, що лавка зіпсована, ну, зовсім зіпсована. Раніше вона теж страждала, якісь хулігани приклали свою руку, але цього разу це просто вже руїна цієї лавочки гарненькою зробилася. А нам вже хочеться всі, ми всі сміляни, ми прийняли вже скільки переселенців. У нас гарне місто, культурне місто. Нам дуже хотілося б, що ті, хто порушив лавку, вони якось зрозуміли, що не можна так. Ви зробіть щось своїми руками, ви принесіть щось своє гарне, хороше для міста або для світу. Взагалі ми дуже сердиті навіть на цю справу, тому що ми виховуємо, наша школа виховує, ми стараємося лише культурне покоління. Ми були впевнені, що вже війна настільки ущільнила наші ряди і нема місця ніякому вандалізму. Ми повинні лише працювати всі на прогрес, на красу, на мир, на щастя, на тільки хороше. Тому закликаю всіх, хто причетний саме до цієї справи, нехорошої, і взагалі в кого є, бувають погані думки і дії якісь там, будь ласка, задумайтесь над своєю поведінкою і давайте робити наше місто гарним.